Мої вітання, шановні телеглядачі. Триває прямий ефір на громадському інтерактивному телебаченні. Ну і зараз на студії з'явився Антон Бугайчук, журналіст Центру журналістських розслідувань «Сила Правда». Вітаю вас, пане Антоне, в нашій студії. Добрий вечір. І з ними поговоримо про політичні підсумки року, що минає, та 2019 року. Ще залишилося менше 2 тижнів до кінця. Ну і про всі події, які трапилися в політичному житті в нашій області. Про це, до речі, з'явилася стаття на сайті саме «Сила правди», де пан Антон підводить такі суб'єктивні політичні підсумки цього року. Ну і про це ми з ним поговоримо в нашій студії. Також нашим глядачам нагадую, що якщо у вас теж виникне бажання поспілкуватися з нами чи висловити свої думки, свої, можливо, якісь роздуми, чи, можливо, у вас виникнуть запитання до нашого гостя, тож не соромтеся, набирайте Viber, Skype або ж телефонуйте на наші мобільні номери, які час від часу з'являтимуться на нашому інтерактивному столі. Тож, пане Антоне, давайте розпочнемо нашу розмову та стосовно, взагалі, стосовно початку цього року. Ну, от, якщо та мої такі там суб'єктивні підсумки. Прожили ми цей рік і без міського голови Луцька, та і прожили практично теж майже півроку точно прожили без голови облдержадміністрації. Ну і але як бачимо, нічого такого надзвичайного, скандального, нічого такого не трапилося. Та а взагалі, як починався цей рік, пам'ятаємо всі ці скандали із затвердженням бюджету області, та і зокрема на той час наш був пан Савченко, голова облдержадміністрації. Як ви його взагалі оцінюєте, його постаті в нашій історії Волинської області? Чим він запам'ятається? Ми розуміємо, що Савченко – це людина була не місцева, і він відверто навіть говорив про те, що рішення про те, що його потрібно призначити сюди, прийняв Петро Порошенко. І це була така спроба десь зміцнити вертикаль президента напередодні виборів, тому що ми добре знаємо, що в нашій області сильні позиції зовсім інших сил, які в той час, як і зараз до Порошенка, були, м'яко кажучи, не дуже добре налаштовані. Тому зрозуміло, що напередодні президентських виборів Порошенко намагався все-таки якось консолідувати ситуацію для того, аби поборотися, десь виграти. І тому оці спроби якимось чином вплинути на бюджет, не дати більшості обласній раді розподіляти гроші так, як вони хочуть, показати силу щодо там конфліктів з вартою порядку, це була просто спроба такого призначеного генерала, він, до речі, генерал, вплинути на місцеву еліту і показати, хто тут господар. Ну, як бачимо, вона була невдала, і що з кожним новим рейтингом, який публікувався, з кожним, що ближче було до виборів, що більше ми розуміли, що і в Зеленського дуже хороші шанси, він якраз десь на Новий рік заявив, от, що я йду. Юлія Тимошенко була, тому спроби помахати шашкою, я десь так писав, були, але необхідної міцності в тому не було, я би так сказав. Ну, якщо одразу проведемо паралелі та до теперішнього грудня, та теж бачили, відбулася сесія обласної ради, але теперішній голова її чомусь не відвідав, та і знову, так би мовити, без бюджету залишається Волинська область, чи точніше вступає в наступний рік. Чому так, на вашу думку, і чи можна провести якісь паралелі з минулим роком? Я думаю, що наша область залишилася без бюджету навіть не через якісь серйозні конфлікти з Києвом, а просто тому, що в нас є така сумна традиція, що ми не можемо прийняти бюджет наперед. Дуже розказують, що нічого страшного там, хоча тут можна викрити ситуацію в будь-який бік, чи це погано, що Волинська область входить Новий рік з бюджетом чи без. Але я думаю, що Юрій Погуляйко, зважаючи на те, що його вже прийняли на Волині і депутати спершу,
проголосували проти, і активісти прийшли, там йому поспівали різних пісень. Він не буде таким різким. І ну, те, що його не було на цій сесії, ну, з одного боку, це не якась пряма там погроза обласній раді, бо все-таки за моєю інформацією там вже є якісь нормальні діалоги. Якщо ви дивилися на те, що відбувалося перед сесією, Пугляйко був на бюджетних слуханнях і сидів за одним столом з депутатами, там десь з головою обласної ради Іриною Вихович якийсь там автомобіль вручали. Тобто зараз він дуже обережно починає. Він, хоча в нього міліцейське минуле, і він працював там податковий, наскільки я пам'ятаю, він поки що демонструє обережніші підходи. Тому що він зробив висновки. Це перше. Друге, Савченку потрібно було швидко консолідувати область. Тому що він, ну, він прийшов ще в 18-му році, там були різні підходи. Але по суті, якщо ми говоримо за оцей відрізок з січня до травня, то час грав проти нього. Зеленського ще 5 років. І ні йому, ні Погуляйку нікуди сильно спішити не треба. Тим більше, що це ще велике питання, чи не має вплив нинішня команда Ігоря Палиці, яка, ми розуміємо, контролює обласну раду, на якісь процеси в «Слузі народу». І чи не мають вони виходу до Зеленського. Тому що з одного боку ми говоримо, що у нас там президент залежний чи незалежний від Ігоря Коломойського, а з іншого боку в нас голова фракції УКРОП В'ячеслав Рубльов стає нардепом від «Слуги народу». Він сидить разом з Ігорем Палицею, він голосує дуже часто не так, як каже керівництво фракції «Слуга народу», а так, як вигідно Ігорю Палиці і Коломойському. Тому тут велике питання, чи взагалі є оця конфронтація між головою ОДА і головою облради, і відповідно тим, хто має вплив на голову облради. А все-таки, на вашу думку, чому от дійсно майже півроку, без декількох днів, президент не міг визначитися, чи, можливо, у вас є якийсь інсайт, чому так довго була обезголовлена наша виконавча гілка влади обласна? Ну, спершу, наскільки я знаю, спершу все-таки дивилися на більш місцевих людей, тому що це дійсно не добре мати голову ОДА із Луганщини. Тому що, ну, з одного боку, от, як і висловилася обласна рада, Луцька міська рада, це погано для області, бо він там десь не знає місцевої специфіки, але це погано і для нього. Тому що в тебе немає багато зв'язків, ти мусиш завойовувати якусь довіру. Але зважаючи на те, як наповнювалися і інші органи, зважаючи на те, як наповнювалися списки кандидатів «Слуги народу» у Верховну Раду, ми розуміємо, що в них є досить серйозний кадровий голод. І тому ну, це вплинуло. Друге вплинуло те, що Погуляйка призначили 3 грудня, в кінці жовтня, як тільки Кабінет міністрів погодив його кандидатуру, тут же ж прилітає 2 звернення проти, що він не наш, що він там міліцейський, не треба нам, треба свій там, щоб він щось знав, щоб ми з ним домовилися. Тому десь так намагалися його збити. Тому це, як на мене, навіть не дуже здорова така кулуарна гра, тому що взагалі, якщо ми пригадаємо, на початках в «Слузі народу» були заяви, що ми будемо робити якісь відкриті конкурси, подавайтеся кудись, і ми там визначимо, хто кращий, а в підсумку все-таки вони повернулися до таких от старих методів. Я розумію, що є опір старої еліти, і цей опір відкритий, є опір там є опіратовців, є опір якихось неформальних груп, але, ну, поклавши руку на серце, я не можу сказати, що попри там якийсь такий молодецький запал зовні, «Слуга народу» на Волині демонструє якісь серйозні підходи. До речі, якщо вона тут взагалі є.
Тому що дуже добре в нас, ну, в нас є нардеп Валерій Стернійчук, який ніби, ну, він списочник, і зрозуміло, що він голосує більше в унісон, До речі, ну, чи є якась команда, чи є його, наприклад, громадська приймальня, ну, хтось про це знає, хтось чув? Наскільки я пам'ятаю, десь Стернійчук говорив, що от ми зараз відкриємо там, але той факт, що от ми зараз з вами в прямому ефірі думаємо, а де ж то його громадська приймальня, а де ж та вертикаль, а де ж всі майбутні кандидати, а хто ж піде на місцеві вибори? Оце, ну, такий яскравий сигнал того, що цієї місцевої команди немає. І якщо ми говоримо про місцеві вибори в жовтні, це абсолютно не можна пробачити партії з таким рейтингом, яка знову ж таки хоче лишатися віртуальною. І на Волині вона абсолютно віртуальна. І в результаті потім дуже добре місцевим елітам, якимось таким дуже старим, навіть зашкварним людям прийти і сказати, та вас ж все одно нікого нема, от я хороший, молодий, ну там трошки замазаний, але ми там пропіаримо, все буде добре. І все. Тобто, ну, це абсолютно не новий підхід. І все-таки, на вашу думку, серед цих мільйона волинян не можна було дійсно знайти голову облдержадміністрації волинянина, на вашу думку? На мою думку, можна було би знайти, але зважаючи на те, що в нас до офіційного призначення, ну, умовно кажучи, якщо ти хочеш, якщо ти, я президент, я хочу призначити голову ОДА через місяць, я про це комусь скажу, то чи там Богдан, не Богдан, ще хтось це розкаже Коломойському, це той розкаже, умовно кажучи, палець, і ще комусь про це будуть знати зарані. Цю людину попробують або збити, або домовитись. На Волині я не бачу авторитетної фігури, яка може і має бажання бути незалежною і серйозною в тих умовах. Незалежною, я маю на увазі, не бути маріонеткою там Палиці, Івахіва чи ще якихось дотичних до них місцевих політиків. Тому це не добре, звичайно, що в нас людина з Луганщини, яка дійсно не знає місцевої специфіки. Ну, в якійсь частині це справедливий аргумент, що ти повинен знати край, в якому ти працюєш. Але з іншого боку, є така дуже потрібна для демократії річ, як система стримування противаг. Якщо вона має працювати на державному рівні, вона має працювати на місцевому рівні. І от буквально вчора чи позавчора почалася мова за префектів, тобто мова про зміну ролі голів місцевих адміністрацій, які головна функція яких буде в тому, щоб гарантувати дотримання законності державної політики на місцевому рівні. То коли ти незалежний від місцевих, умовно кажучи, феодалів, це непогано, щоб їх якимось чином контролювати. Тому що якщо тебе ніхто не знає, і ти собі був на Луганщині, ти можеш прийти сюди і сказати, я вам нічого не винен. А якщо ми подивимося на будь-кого більш-менш відомого на Волині, він вже давно багато кому і багато чого винен. То ви вважаєте все-таки, що Погуляйко залишиться префектом, так? Я вважаю, що як би не називалася його посада, якщо президент збереже достатню незалежність від олігархів, в першу чергу Коломойського, то його вертикаль в особі Погуляйка конкретно на Волині мала би зберегти якусь свою незалежну позицію. Бо, ну, зрозуміло, що не здорово отакий от клаш між Савченком і обласною радою, там, щоб це переходило в суди, в якісь відкриті звинувачення і істерики.
Але в принципі це нормально, коли якщо депутати заграються, то їм голова адміністрації іноді дає по рукам. Це абсолютно нормальний процес. Ну, якщо повертатися до виборів президента, та чи була ця виборча кампанія якоїсь особливої на Волині, чим вона відзначилася, чим було щось таке, ну, важливе, цікаве, надзвичайне, що відрізняло від попередніх, можливо? В першу чергу, це те, що ми побачили силу таких віртуальних кампаній. Це в першу чергу показав результат Володимира Зеленського, тому що єдиний такий пристойний фізичний офіс Z-команди відкрився в Луцьку, наскільки я пам'ятаю, в березні. Це от 1 січня президент заявляє, що він іде, тільки в березні появляється якась фізична присутність на Волині, реальна. І при тому ми бачимо такий результат. І це говорить про те, що, і насправді я говорив з очільником того осередку, нині нардепом Стрільничуком, про це, і він говорив, що палатки, газети – це совок. І це не наші підходи, ми цього не будемо робити. І вони себе виправдали на результат. Ми можемо говорити, що це, ну, це погано з точки зору зв'язку з виборцями. Тому що коли ти записуєш ролики в Інстаграмі, пускаєш їх, і ти не відчуваєш того зворотнього зв'язку, ти мало їздиш, і, ну, це така... В віртуальності є, скажімо так, свої негативні сторони. Але, ну, з іншого боку, ті кандидати, які робили ставку на фізичну присутність, і навіть там Петра Порошенка намагалися будувати якусь мережу, там якихось агітаторів, щось їм платити, воно дало якийсь результат, але ми бачимо, що результат ну, невтішний для нього. Тому проблема найбільша з точки зору Волині в тому, що як такої особливості кампанії для Волині не треба було. Тому що розумний дядько Цукерберг зробив таку штуку, яка дозволяє дивитися не на області і партійні осередки, а на цифри на екрані. Ну і самі політичні еліти області там, вони визначилися вже до початку першого туру та виборчої кампанії, на кого вони ставили, чи не були вони, так би мовити, збентежені цими результатами? Результатами вони були збентежені, ну, в першому турі були збентежені, в другому вже так розуміли, що в два рази відстає Порошенко, і тут складно щось робити, там вже почали десь перебігати. Але до першого туру так. Ми бачили таку річ, що в нас десь була обласна державна адміністрація на чолі з Савченком. Вони мали там певну медійну підтримку, скажімо так, медіагрупи Степана Івахіва. І десь трошки їх, ну, наскільки міг, так зберігаючи якусь маску незалежності, підтримував Андрій Покровський на місцевому рівні в Луцьку. Ну, але коли ми побачили результати першого туру виборів, ця вся історія почала помаленьку розсипатися, бо ми розуміємо, що в місцевих політиків з бізнес-підходами в них немає якоїсь надто принципової позиції. Вони повинні бути завжди з владою. Ага, ти Порошенко, ти влада, ти маєш важелі, ну добре, я з тобою, от тобі поможу, не поможу. А якщо ти збитий льотчик, ну, до побачення. І дуже швидко після другого туру президентських виборів всі переорієнтувалися, всі зрозуміли, що настали нові часи і треба грати інакше. Чи був помічений адміністративний тиск, та, можливо, з боку облдержадміністрації, чи був присутній, наприклад, чорний піар під час президентської виборчої кампанії? Чорний піар, я не пригадую якихось дуже яскравих
прикладів, десь воно було, але це швидше, ну, оскільки основний наш кандидат Зеленський був віртуальним, то можна було подивитися, що чорний піар проти нього був віртуальним. І у нас був засобник голови ОДА Денис П'ятигорець, відомий блогер, який якраз от навіть не приховуючи, писав, що от я за Порошенка, тому що Зеленський гірший, тому що перше, друге, третє. І ну, не можна сказати, що це був вже геть чорний піар, але це був піар в одну сторону. І ну, проти Волинської ОДА був чорний піар на медіа Ігоря Павлиці. Там різні історії знімали про Савченка, про П'ятигорця, там про ще когось. Але ну, оскільки президентські вибори, це так, то, оскільки газети вже не сильно і треба роздавати, то на місцях не дуже і треба сильні команди. Тому тут так, менше роль. На парламентських там ну, трошки може було цікавіше в плані того, що були якісь штаби, щось робили. А так, то в цьому навіть і не було великої потреби. Ну, якщо вже заговорили за парламентські, та чим вони були особливі, що найбільше так запам'яталося нашим волинянам саме під час цієї виборчої кампанії до Верховної Ради? Найбільше запам'яталося волинянам те, що контраст запам'ятався, що ти бачиш всюди «зе», ти відкриваєш Інстаграм, ти бачиш «зе», ти на білбордах бачиш «зе», ти бачиш там, не знаю ще де, ніби Зеленський, а місцеві кандидати, ти не розумієш, хто ці люди. Там ми бачили в інших областях ноунейм кандидатів, там фотограф весільний десь виграв, там якісь ще ведучі і так далі, весільні ведучі і так далі. Але там вони вчиняли певні кроки і вони вигравали. На Волині реальну боротьбу з найбільш рейтинговою партією вів лише В'ячеслав Рубльов. Він вклав більше грошей навіть, ніж чинний нардеп Сергій Мартиняк, який був такий типовий бізнес-підхід мав, що от я свій. Чому він не спрацював цей бізнес-підхід? Навіщо? По-перше, Рубльов теж чоловік, який вміє засівати. І по-друге, Мартиняк був дуже мало в своєму окрузі до виборів. Це так здається, що можна приїхати раз в 5 років. Ні. Ми подивимося на, мовно кажучи, Ігоря Гузя, який і субвенцію там десь вкладав, і там фонд десь рекламував і свій Ігоря Палиці, і по селам їздив. Ну, відповідно, він набрав найбільше з переможців. Сергій Мартиняк відверто розслабився в своєму окрузі міжвиборчий період, і от ми бачимо наслідки. Якщо ми подивимося офіційні видатки виборчих фондів, то майже вдвічі більше витратив Рубльов. І я підозрюю, що якщо ми прокинемо і неофіційні видатки, бо в нас вибори дуже багато кешу в виборах, то пропорція така сама. Тобто олігарх і все проти, ну не то, що олігарха, але, скажімо так, ставленка олігарха з місцевими зв'язками, з грошима і ще й слугою народу. І все. І, але інший контраст Степан Івахів. Слуги народу, проти нього йшов кандидат, який ні разу свій округ не приїхав, за моєю інформацією. Його мало хто знав і ну, абсолютно не заважав цей кандидат йому. Команда Ігоря Палиці йому теж не заважала. І така собі комфортна перемога. От і все. Тому який можна зробити висновок? Я про нього пишу, що складно боротися проти такої течії, ну, такого хайпу зеленого, який був на тих виборах, можна його очолити.
Якщо, щоб побороти корупцію, треба її очолити. І от ми побачили парламентські вибори, що місцеві старі еліти дуже прекрасно можуть цю всю історію використати на свій бік, адаптуватися, інстаграм завести і все. Десь так. Стосовно виборів в Луцькому виборчому окрузі, та, тут номер 22, та, тут саме Ігор Палиця, колишній голова обласної ради, який тривалий час не був на Волині, та, але це йому не завадило виграти ці вибори. На вашу думку, чому так трапилось? По-перше, Ігор Палиця десь був на слуху, тому що він, як голова обласної ради, десь мав приводи світитися, щось на сесії заявляти, там на якісь ефіри він ходить, там збирає медіа, щоб розказати, як він бачить світ. Тобто, ну, якась його медіа-присутність була. Це перше. Друге, він не сильно таки виграв, 37 проти 27. Це значно менший розрив, ніж, наприклад, в окрузі Гузя. Це при тому, що другий кандидат там, який Сергій Пісачук, та, який він взагалі не проводив кампанію. Він навіть у комусь коментарі сказав, що от мені партія не дала грошей, я тут не буду дуже витрачатися, я не олігарх і так далі. Угу. Звичайно, лікар зараз презентує на посаду головного лікаря обласної лікарні. Ну, тобто, це теж була така певна гра в піддавки, але, ну, я думаю, що після цих виборів в штабі Палиці задумалися, тому що, ну, добре, от такі сумнівні білборди, там листівки якісь з програмою і два рази показатись в ефірі, ну, небезпечно. Я думаю, що якби Сергій Пісачук, якби це був не Сергій Пісачук, якийсь притомний кандидат від «Слуги народу», який би щось робив, то Палиця було б дуже складно. Тобто гроші – це добре, але розслаблятися теж не треба. Ну і ось ці наші волинські кандидати, переможці, точніше нардепи, та вони ввійшли до такої депутатської групи «За майбутнє». Та, на вашу думку, от чому саме і Гусь туди вступив, і Констанкевич, і Палиця теж, і в тій групі знаємо, що є якісь і регіонали, хто там тільки в цю групу, колишні регіонали, та хто там не входить. Чому саме ось така група, на вашу думку, чому наші нардепи саме там? Гусь, Констанкевич з Палицею, тому що вони вже і до цього були з Палицею. Але загалом такі групи створюються для того, щоб підвищити вартість кожного окремого голосу. Такі групи були в попередній раді, тоді групу зібрав, по суті, Ігор Єремієв. Після його загибелі там Ярослав Москаленко і Степан Івахів десь її очолювали. Тобто один в полі не воїн, і коли воїнів 420, наскільки я пам'ятаю, між там немає на Донбасі, Криму, округів, хочеться додати собі ваги. Ну і відповідно вони гуртуються, зараз група «Довіра» створена, тому ну, десь так, разом легше батько бити. Ну і стосовно вакантного місця там голови обласної ради, і на заміну Ігорю Палицю обрали Ірину Вахович, та як ви можете оцінити її роботу та за цих майже півроку, навіть більше вже, чим особливо вона, можливо, запам'яталася саме в цьому році, і взагалі ситуація в обласній раді зі створенням нових депутатських груп, переформатуванням, розформуванням і тих чи інших фракцій, з чим це пов'язано, і які, на ваші, ну, на вашу думку, головні здобутки обласної ради в цьому році? Якщо ми говоримо про обрання Вахович, вона і відверто про це говорила, зателефонував Ігор Павлович, спитав, ти готова? Ну, я готова, класно. Це, тобто, це абсолютно така заміна Ігорю Павловичу, це абсолютно людина з команди «Укропу», і ми бачимо, що зараз вона очолила групу тільки разом, тому, ну, зв'язок очевидний. Інше питання, що
все-таки голова облради не може бути абсолютно маріонеткою, тому що, ну, банально, ти дискомфортно бути політиком, який ніби от на такій достатньо високій посаді, але нічого не вирішує. Тому не можна сказати, що Вухович нічого не вирішує. Але навіть якщо ви просто прийдете на сесію обласної ради і подивитесь, хто, мовно кажучи, з ким шепчеться, хто з ким гуртується, хто з ким там каву п'є, то, ну, стає зрозуміло, що в неї дуже багато, скажімо так, радників, які радять їй, що робити, і, ну, теж не можна сказати, що вона абсолютно незалежний політик, і там те, що ця група тільки разом, ну, вона в основному все-таки контрольована Ігорем Палицею, його оточенням, тому це просто такі іноді гра слів. От, наприклад, скликання сесії про висловлення незгоди з формулою Штайнмаєра. Спочатку цивісти приходять і голова облради не хоче, ми там маємо підставити плече президенту. Потім позиція дуже швидко міняється, і ми вже проти. Це такі кулуарні ігри більше. А якщо говорити про нові групи, крок досить логічний, тому що навіть в обласній раді, ну, все-таки депутати, багато з них досить цинічні політики, і, ну, тільки разом це така просто умовне закріплення того, що більша частина колишньої фракції «Батьківщина» була спалася. Ми тут маємо «Укроп», і ми маємо там десь з нашого краю, з радикальної партії частину. І «Патріоти Волині» – це така спроба теж додати ваги для Бондаря, Микитюка, там Гунчика. Тому що коли, по суті, команда Палиці має більшість в обласній раді, якщо ти один, і ти, ну, ти дуже мало що вирішуєш. Ти не в комісії, не можеш нічого протягнути, ні в сесійній залі. І ми бачимо, приклад, там Сергія Слабенка, Валентини Касарти, які щось заявляють, запити пишуть, звернення пишуть, але це все просто відхиляється, і, ну, такі більш цинічні політики не готові миритися з тим, що в них є мандат і більше нічого. Тому вони десь гуртуються за інтересами. А чому, на вашу думку, все-таки солідарність, так би мовити, чи розбіглася, чи розпалася? Тому що, ви знаєте, я почитав коментарі тих депутатів, які перейшли в групу «Патріоти Волині». Вони, в принципі, сказали майже правду. Вони сказали, що та європейська солідарність, яка є зараз, це не та солідарність, в яку вони вступали. Вони сказали, що це там якісь ідеологічні речі. Але вона, по суті, не та, тому що це була партія президента, тому що це була вертикаль, тому що вони залучали якихось людей в свою команду. І це була солідна партія, скажімо так, а для таких досвідчених і, скажімо так, матьорих політиків, як Володимир Бондар, їм треба мати якусь вагу. А така дуже фейсбучна європейська солідарність – це абсолютно не формат Бондаря і Микитюка. Тому вони вирішили, що, ну, грати власну гру. Ось так. А партія «Свобода» має якийсь вплив, якісь сили в цій обласній раді зараз? Вони мають вплив настільки, скільки в них є голоси, але, ну, в основному «Свобода», тим більше в обласній раді, голосує дуже часто в унісон з командою Ігоря Палиці. Вони, зрозуміло, що намагаються щось для себе
виторгувати, домовитися. Зрозуміло, що в них є якісь принципові питання, як, наприклад, програма «Купуй волинське, купуй українське», десь якісь їх ідеологічні речі. Але ну, дуже проста арифметична річ. Я не пам'ятаю, скільки в них депутатів, якщо чесно, зараз, по-моєму, 6, десь так. Ну, 1/10 ради. Це лише 1/10. І на вашу думку, чи точніше вже, можливо, ваш прогноз стосовно того, як розвиватимуться стосунки між обласною радою та новим головою облдержадміністрації, от якраз перед тим скликанням та позачергової сесії, на якій висловлювали невдоволення рішенням Кабміну і президента призначити сюди пана Погуляйка, йшлося про те, що обласна рада може ну, в перші ж дні висловити недовіру та новому голові облдержадміністрації. Бачимо, цього не сталося. За яких умов таке може статися? Чи все-таки до закінчення цієї канденції вже ніяких таких скандалів не повинно бути? Це питання залежить не тільки і не стільки від того, що відбувається на Волині, бо це залежить від того, як будуть складатися стосунки команди Ігоря Коломойського і Володимира Зеленського. І Волинь, як одна з областей, де дуже сильний вплив якраз цієї команди, зрозуміло, що та, ну, тут очевидні речі, тут не треба навіть якоїсь кулуарщини. Це все-таки не одна команда, та Коломойського і Зеленського. Як ми бачимо, ні. Чому я так кажу? Тому що в нас є уряд, який очолює Олексій Гончарук, у нас є там міністр фінансів, яку нас є «Нафтогаз», нас є «Нацбанк», і Ігор Палиця на кожному можливому ефірі їх ледь не розпинає, розказує, що вони слуги МВФ, Сороса і ще західних сил, там грантоїди і так далі. Тобто ми бачимо, що уряд, який Палиця так і говорить, що він не український, він не відстоює інтереси українців, цей уряд, ну, Зеленський мириться з цим урядом. Він сидить з Гончаруком за одним столом, він вирішує з ним якісь питання, і без голосів «Слуги народу» цей уряд би не призначили. І ми бачимо, що є навіть дослідження руху «Чесно» про те, які депутати в групі Коломойського, навіть «Слуги народу», там Олександр Дубінський, В'ячеслав Рубльов, ну і інші депутати, не згадаю всіх, вони все-таки мають окрему групу в Раді. Тобто ми не можемо ставити дорівнює між Коломойським і Зеленським, але так може статися. І стосунки між командою Палиці і головою УДА, призначеним Зеленському, прямо залежить від цієї історії. Зрозуміло, що можуть бути якісь персональні речі, і ну, ми побачимо це, коли Погуляйко зможе чи не зможе проявити якийсь свій характер і якісь свої амбіції. Станом на сьогодні він їх не показує, можливо, тому що не потрібно з перших днів якось рватися і ламати зв'язки, потрібно все-таки якось заводити ці зв'язки. Наскільки мені відомо, якийсь діалог є, і тому я думаю, що такого протистояння, як було з Савченком, його не буде. Ну, якщо ще повертатися до теми призначення голів райдержадміністрації, та дуже бачимо, що багато Зеленський позвільняв, але ну, щось не чути, що він когось призначав саме на керівництво районів нашої області. З чим це пов'язано? Невже і навіть в районах не можуть знайти відповідних людей? Я думаю, що їх шукають, їх знаходять. Люди, які були на представленні Погуляйка, могли побачити, що туди
приходили багато цікавих діячів. Кого сам? Скажімо так, відставних політиків, якщо ми подивимося, там, мовно кажучи, Лілія Краєвська, голова Іваничівської РДА. Там були члени штабу «Слуги народу» Волинського, які теж можуть десь з'явитися. Там був Артем Федецький, футболіст, який не зрозуміло, чого там був і чим може займатися. Але... Артем Федецький, він, до речі, теж був кандидатом, так, «Слуги народу»? Так, так. У Львівській області, ну? Так. І насправді, я думаю, що просто так туди люди не приходили. Тобто це майбутні кандидати, так? Якщо не на голів РДА, то на якихось радників чи керівників напрямків, чи ще якось. Але знову ж таки, як ми бачимо, що в нас голова ОДА з Луганщини, то зараз складно сказати, хто будуть ці голови РДА. Зрозуміло, що вони будуть більш місцеві, тому що ну, область – це все-таки таке щось абстрактне. Ти не можеш безпосередньо знати мільйон людей і там всю еліту. Район – така більш містечкова річ. Я думаю, що тут цілком логічно було б побачити більш місцевих людей. Але знову ж таки, не вигідно для вертикалі президента поставити головою РДА людину, яка абсолютно не буде грати на користь президента, а буде служити якимось абсолютно місцевим, якщо не феодальним інтересам. Тому в таких областях, де дуже сильні місцеві впливи, якраз дуже важко знаходити людей. І тому ну, це не добре, що «Слуга народу», оце якраз їм пішла боком оця віртуальність, відсутність місцевих команд. Але ну, таку обережність можна і пояснити тим, що тут теж не можна набирати людей за оголошенням, тому що понабрали там хтось проститутками переписується, а хтось десь там когось зґвалтування звинувачується. Це народні депутати. Це, вибачте, 400 людей в список взяти. А районів, тим більше, ну, в нас буде 3 райони, зараз реформа триває, але все-таки районних рад ще більше. І стосовно ситуації в нашому місті, там вже 2.5 роки нема в нас міського голови, була можливість, вже є, так би мовити, більшість «Слуги народу», монобільшість, можна було в перший тиждень вересня назначити та вибори міського голови Луцька, але як бачимо, віз і нині там, ніхто навіть за це не заїкається, не задумується, чому така ситуація, кому це найбільш вигідно, і чи дійсно ну, нас міський голова з'явиться аж в жовтні 2020 року? Думаю, що вже більшість політичних гравців змирилися з тим, що в нас будуть чергові вибори. І вже от за 9 чи 10 місяців немає сенсу там дуже щось тягатися, якось лобіювати це питання. З іншого боку, от голосує «Слуга народу» за призначення виборів в Луцьку, і що далі? І виграє от, за тими опитуваннями останніми, які я бачив, ну, вони були, звичайно, раніше, десь станом на груди, я не знаю, чи навіть проводилися ці опитування, виграє представник нинішньої влади, там, чи Ігор Поліщук, чи Григорій Недопад. Там вони ще собі визначаться, хто буде балотуватись. Але вони виграють. Тобто ти призначаєш вибори, щоб їх програти. І що далі? Тим більше, ну добре, призначить «Слуга народу» тут якогось кандидата і піде умовний ще один лікар чи ще хтось і доблесно програє представнику нинішньої більшості міськради. І що далі? Вони і так на посадах, вони і далі керують в ТВО міського голови, радники, всі добре знають, хто ким керує. Там в нас в президії завжди дуже часто радник сидить, а не секретар міської ради. І їх така ситуація влаштовує. Тому цю тему просто вже заговорили, емоції спали, і ну, складно уявити, що
до місцевих виборів будуть якісь окремі вибори в Луцьку. З іншого боку, є якісь ще вагання, чи такі ці місцеві вибори будуть в жовтні, тому що ну, ми були вагання, чи Зеленський, коли стане президентом, не розпустить парламент, він його розпустив, бо йому так захотілося. Коли ти президент і маєш більшість, ніщо тобі не заважає взяти і призначити вибори раніше. Тому тут виключно все в руках «Слуги народу», але знову ж таки, якщо вони призначають вибори, то їм або потрібно брати в список представників нинішньої міської влади, або терміново щось робити і за тих 10 місяців організувати тут хоч якийсь мінімально дієвий осередок. Чи видно вже якусь підготовку до цих місцевих виборів, чи хтось готується, чи взагалі, чи ви назвали та декількох кандидатів, які можуть стати міськими головами, чи є якісь інші альтернативні кандидати? Станом на зараз такої якоїсь чіткої кампанії немає, але ну що таке вибор, що таке кампанія? Ти говориш, я молодець, бо я зробив то-то-то. Нинішня міська влада регулярно розказує, що вони зробили в такому невиборчому режимі, але тим не менше це навіть краще. Бо коли ти за день до виборів намагаєшся все всунути в голову виборцям, що ти зробив там за 5 років, який ти молодець, то від цього починає нудити. Коли ти плавно розказуєш, що ми там робили 5 років кожен день, то це навіть краще. Громадянський рух «Свідомі» Покровського якісь акції організовує, там благодійність якусь, кінотеатри для пенсіонерів, ну але менше в них політичної активності, тому що немає в них підтримки з Києва, і в таких умовах, коли є одна велика команда палиці і там відносно маленькі конкуренти, десь їх активність виглядає менше. Ну, але тим не менше це свідомі. Це Павло Данильчук якісь ініціативи проявляє, ну, але я не бачу в нього такої якоїсь великої команди чи фінансової підтримки. З самопоміччю складно говорити, тому що ніби депутати активні в Раді, але дієвого осередку теж немає. Тому тут або ну, виглядає зараз так, що або нинішня влада піде від «Слуги народу» і ми будемо мати практично безальтернативні вибори, або все-таки «Слуга народу» збере якусь власну альтернативну команду і ми будемо бачити як мінімум імітацію якоїсь конкуренції. Ну, але знову ж таки, от я не бачу зараз якоїсь системної партійної роботи. І те, що в нас сьогодні ми солідарність, завтра ми патріоти, а потім ми ще хтось, а потім я зроблю свій рух, а потім я собі придумаю якийсь лейбл і скажу, що я один, але я молодець. Це все така дуже серйозна проблема з інституціями, коли не просто, що люди голосують за обличчя, і що там, умовно кажучи, голосують за «Слугу», бо вони тільки обличчя Зеленського знають. Це проблема серйозна і місцевої, і будь-якої політики української, що в нас немає серйозних інституцій, немає серйозних осередків, і це все зводиться до якихось брендових маніпуляцій. І от майже вже рік Зеленський та як висунув свою кандидатуру, та як ніби від партії «Слуга народу», але бачимо, що дійсно досі ще не створено на місцях осередки цієї партії. І на вашу думку, чи встигнуть вони їх створити до місцевих виборів, і чи залишиться рейтинг той самої партії, такий, який він був нам влітку цього року на парламентських виборах? Рейтинг не залишиться, і ми вже бачимо падіння. Я думаю, що воно буде і далі, бо будь-яка влада, яка бере на себе відповідальність, яка починає робити помилки, в якій вилазять там любителі проституції,
вона втрачає рейтинги. Тому зрозуміло, що вони не будуть такі. Якісь осередки, ну, я думаю, що якісь осередки будуть. Точно так само, як ми бачили до президентських, якийсь штаб був, якась агітація десь там або її імітація була. Але це не є серйозна партійна робота, абсолютно. Та і, ну, якщо ми подивимося на інші партії, ну, в нас ВО «Свобода», може, там колись з наметом виходила в міжвиборчий період, там дідусям якісь газетки роздавали. Це абсолютно не інституційні речі, і вони всі думають, що можна за 2 місяці до виборів почати різко щось робити, але за рахунок того, що всі так роблять, то ми і бачимо такі стрибки активності, що 5 років ми мовчимо і там піаримося на якихось проблемах чи їх вирішення. А за 2 місяці до виборів ми починаємо робити вигляд, що в нас є якась ідеологія, що ми якісь серйозні команди, і що ми тут не зібралися просто перед виборами за інтересами, щоб разом кудись зайти. Ну і за підсумками та роботи міської влади нашої, та, так мовити, дуже часто називали її тимчасовою владою. Бачимо, що не, все-таки вона не тимчасова, вона на постійній основі. Які можна підвести підсумки, які плюси, які мінуси саме в роботі в нашому місті? Ну, немає нічого постійнішого, ніж тимчасова, та відома фраза. Не можна сказати, що все дуже погано, не можна сказати, що все дуже добре. Зрозуміло, що опозиція говорить, що, ну, купа проблем. Першу чергу проблема – це то, що багато навколишніх ОТГ не приймають Луцьку міську раду. І коли ми побачили протокол засідання робочої групи ОДА про те, щоб приєднати більшість навколишніх ОТГ до Луцька, це викликало шквал емоцій, протести, звернення. Місцеві ради не хочуть цього, і вони, ну, в силу там і власних інтересів, але один із їх аргументів, що з такою владою ми не хочемо до Луцька приєднуватися. Ну, з іншого боку, все-таки перший крок зроблений, і є пролуцький, це таки хоч в один бік якась перспектива для міста. Ну, взагалі, от підходи можна добре побачити на впровадженні електронного квитка. Тобто, якісь ініціативи є, але вони викликають спротив, вони половинчасті, дедлайни порушуються, але все-таки якось воно робиться. Тобто, я не можу сказати, що ну, десь так середній рівень, якщо оцінити загалом. Були інші ініціативи, непогано, що рекламу прибрали. От я їхав сюди мимо торгового центру Варшавський, дійсно познімали ті банери абсолютно жахливі. Ми бачимо, що якусь бруківку кладуть, якісь вулиці ремонтують, там частково оновлюють Луцьк тепло, парк центральний десь оновлюють. Тобто, зрозуміло, що можна було би краще. Я, ну, я не експерт з якоїсь урбаністики чи там розвитку міста, але от як споживача послуг місцевої влади мене влаштовує не все, але знову ж таки, зважаючи на нинішні політичні розклади і ті сили, які реально представлені в місті, дуже складно буде комусь запропонувати серйозну альтернативу. Тому, ну, десь так. Ну що ж, нашим глядачам нагадаю, що сьогодні в студії громадського інтерактивного телебачення ми спілкувалися із Антоном Богайчуком, журналістом Центру журналістських розслідувань «Сила правди». Дякую вам, пане Антоне, за ці підсумки. І зараз пропоную трішки відпочити і переглянути наше наступне відео про те, як можна зробити в домашніх умовах пластикову вазу.